Вітаю, друзі. Надіюся, сьогодні буде цікава розмова, бо зі мною разом командир Лохвицької добровольчої сотні Шиян Микола. Для нього зараз всі запитання, що стосуються в громаді функціонування цієї сотні і що стосується абсолютно всього. Такий невеличкий лікбез. Тому ж, Микола Олексійович, до вас запитання. Добрий день. Що, власне, являє собою добровольча сотня і які її функції? В грудні 2021 року, перед началом повномасштабного вторгнення, був прийнятий закон про національний спротив. Складовими національного спротиву є територіальна оборона, рух опору та підготовка громадян до захисту батьківщини. Метою цього національного спротиву це було підвищення обороноздатності держави, надання обороні всеохоплюючого характеру та підготовка громадян до захисту своєї держави. В цьому законі виписані завдання. Хотів би звернути увагу на ті завдання, які ми на даний час виконуємо. В першу чергу це оборона об'єктів, які визначені Кабінетом міністрів України, військові об'єкти, а також об'єкти місцевого значення, які впливають в разі порушення їх функціонування на життєзабезпечення нашої громади. Відповідно цього закону, складовими територіальної оборони є військова складова, цивільна і військова-цивільна складова. До військової складової відносяться це сили та засоби, підрозділи сил територіальної оборони. До цивільної складової це органи державної влади, органи місцевого самоврядування. А от до військової цивільної складової відносяться штаби зон районів територіальної оборони та добровольчі формування територіальної громади. Згідно даного закону, створюються добровольчі формування територіальної громади. Безпосереднє керівництво і контроль даними формуваннями здійснюється тільки командирами цієї структури, тобто територіальної оборони. Матеріально-технічне забезпечення згідно закону фінансується з державного бюджету, місцевих бюджетів, а також других видатків, які не заборонені законом. Формування, комплектування добровольчих формувань здійснюється на добровільній основі. Тут немає якихось обмежень до 6 років, в законі так і написано, на добровільній основі, які пройшли медичний огляд, відповідають психологічним характеристикам, і які добровільно прийшли захищати нашу батьківщину. Тому віковий ценз в даному питанні не враховується. Добровольці добровольчих формувань користуються тими ж самими соціальними гарантіями, як і військовослужбовці Збройних сил України. Для того, щоб стати добровольцем, необхідно написати заяву, пройти медичний огляд, який відповідає стан здоров'я, який дозволяє виконувати бойові завдання, підписати контракт добровольця і участвувати, як кажуть, в роботі, в заходах територіальної оборони. На даний час, я деякі відомості вони становлять військову таємницю. Ми входимо в склад угрупування, які здійснюють оборонні операції на нашому операційному напрямку, і виконуємо тільки бойові розпорядження даного угрупування. Тому деякі розмови, що а чому вони там і що вони там роблять, ми самостійно нічого не робимо. Відповідно, все згідно тих бойових розпоряджень, які нам надають відповідне командування, яке діє на нашому операційному напрямку. Коли людина приходить сюди до вас, записується це в добровольче формування, які необхідні документи чи які необхідні рекомендації, що для цього необхідно? Хотів би я, значить, з історії формування і комплектування нашої добровольчої сотні. Добровольче наше формування було створювалось в перший вечір 24 лютого. Цей вечір всі небайдужі до захисту нашої батьківщини, патріоти, прийшли зі зброєю. Це в основному. Це без
партійної приналежності. Без ніякої, без партійної, без нічого. Це були мисливці, в першу чергу, які мали мисливську зброю, ножі, прийшли в цей вечір. І ми організовували перше, це дві задачі було. Це перше, коли ворожі танки, БМП і друга техніка і особовий склад переміщався в районі Ромни Андріящівка, вели розвідку з метою своєчасного реагування на подальші дії ворога і забезпечували комендантську годину, так як в цей період могли діяти диверсійно-розвідувальні групи на нашій території з метою розвідки, знищення життя важливих об'єктів. На протязі подальшого розвитку подій наше добровольче формування виконувало уже бойові розпорядження іменно підрозділів територіальної оборони військових, яким ми безпосередньо підпорядковувалися. Це було в першу чергу поначалу оборона і охорона тих об'єктів, які були підготовлені, не дай Бог, проходу ворога в нашому напрямку. Після цього задачі збільшувалися. Начали ми спільно з Збройними силами виконувати завдання по охороні військових об'єктів. Одночасно, згідно бойового розпорядження, у нас є пости візуального спостереження, які повністю входять в загальну систему протиповітряної оборони України. Це дає змогу своєчасно реагувати тим підрозділам, які борються з повітряним ворогом, приймати рішення на їх знищення. На протязі, пишіть вже півтора року, 15 наших хлопців були призвані в Збройні Сили України. На жаль, один Сергій Заєць загинув як герой. Дякуємо ми всі за те, що він захищав нашу батьківщину. Якщо пересічний громадянин запитає, що робить ДФТГ, що робить добровольча сотня, то можна сказати, що це люди, які теж виконують бойові задачі? Значить, на даний час наш підрозділ тільки виконує бойові розпорядження. Задіяно щодня, заступають на бойове дежурство 25 чоловік. Я побачив у мережі, невідома особа виклала списки вашого добровольчого формування. Тобто перелік тих осіб, які беруть участь в добровольчих воєнних чи військових діях, да, я правильно говорю. То наскільки це, по-вашому, на ваш погляд, наскільки це доречно і наскільки це не злочин в військовий час? Значить, хотів би довести до всіх писак і тих, які підтримують даний бот і ту інформацію, яка на ньому викладається. По-перше, є перелік заходів, перелік, тобто свод переліку військових таємниць, які не можна розголошувати. Я хотів би, маючи можливість сьогодні, зачитати цей перелік, щоб шановні лохвичани, гості, які приїжджають, не робили подібних речей, які йдуть на користь ворогу. А потім ми вернемося до списку і так далі. Відповідно наказу головнокомандувача Збройних сил України, який определяє перелік тих інформації, яка входить до військової таємниці. Це перше. Найменування військових частин та інших військових об'єктів в районах виконання бойових завдань, географічні координати місць їх розташування, чисельність особового складу військових частин підрозділів, кількість озброєння та бойової техніки, матеріально-технічних засобів, їх стан та місця зберігання, інформацію щодо операцій, бойових дій, які проводяться або плануються, інформація щодо системи оборони і оборони військових об'єктів, порядок залучення сил та засобів до виконання бойових завдань, інформацію про переміщення та розгортання своїх військ, це найменування, кількість, місця, райони, маршрут руху, інформацію про військові частини,
форми, методи, тактику їх дій та способи застосування за призначенням. Тому, шановні лохвичани, на даний час через територію Лохвицької громади проходить і буде проходити багато військ, які йдуть в райони оперативного призначення. На нашій території вже розгортуються і будуть розгортатися додаткові сили та засоби сил оборони. Тому, шановні лохвичани, прошу вас, ця інформація є з обмеженим доступом. Тому не фотографіруйте, не давайте викласти це в інформаційний простір, щоб мог ворог використати цю інформацію, який принесе до ударів ракетами, шахідами по цим об'єктам і по території, в тому числі Лохвичин, де живуть наші люди. Що касається списків, які подані були, там, крім списків, ще і поданий оборонний бюджет нашого добровольчого формування. По-перше, по оборонному бюджету ворог може оприділити здатність даного формування виконувати бойові завдання. Якщо оборонний бюджет нуль, значить там одні ножі, одні мисливська зброя і камні. Якщо оборонний бюджет хороший, значить там є засоби розвідки, засоби ведення вогню, оптичні прицели і так далі. Кількість людей, яка написана, вона оприділяється, структуру дає ворогу, чи там відділення 8 чоловік, чи взвод. Тобто оприділяє сили людські, які знаходяться на даній території. Тому це є інформація з обмеженою відповідальності, чого буквально через 2 дні ця інформація була убрана. Навірно, дійшло до деяких цих писак, що це є інформацією з обмеженим доступом. По даному факту, мною особисто написана заява в обласне управління Служби безпеки по даному питанню. Я думаю, що результати будуть. На ваш погляд, це був змістовний такий ворог, який написав, чи це просто якась недолуга особистість, яка не зрозуміла, що вона зробила? Я не хочу називати тих людей необосновано, хто стоїть за цим ботом, але ми всі їх знаємо. Я думаю, що послідуючим, коли Служба безпеки буде працювати в даному напрямку, фамілії ці проявляться. Можна сказати, це частина групи 14. Мені можна сказати. Ну, вам можна, мені не можна, але ми десь догадуємося. І чому ця інформація вийшла буквально через 2 дні після сесії, яка була позачергова, де вирішувалися питання перерозподілу коштів, які були виділені заздалегідь на територіальну оборону на другі заходи, а іменно обладнання місць для збереження зброї, підготовка техніки, яка повинна вивезти людей в Херсон для проведення наслідків і ліквідації тих наслідків, які були на Херсонщині, де я жорстко виступив на сесії, де вказав особисто людей, які є п'ятою колоною, які на даний час працюють своїми діями, працюють на ворога. Якщо брати історію навіть нашого розвитку, нашого ДФТГ, перед прийняттям бюджету на 2023 рік багато з депутатів 14 ходили до військового комісара і випитували, потрібно ли нам це добровольче формування, щоб його фінансувати. Ходили, військовий комісар, як людина військова, дав негативну відповідь, і був бюджет прийнятий. Дякую всім депутатам, які проголосували. Але боротьба за владу в міській раді, це з мого погляду, не тільки брали в заложники юридичних і фізичних осіб і не виносили на розгляд питання життєдіяльності нашої громади, але й почали в цю боротьбу всовувати питання оборони, на що я категорично проти. Хто із депутатів
взагалі із депутатів міської ради зараз знаходиться в ДФТГ? Є такі, не треба прізвища, можливо, є чи нема? І хто із групи 14 були такі, які прийшли до вас і попросилися, що давайте ми будемо виконувати функції оборони? На всіх етапах розвитку нашого ДФТГ, оскільки добровольців, я вже казав, 15 чоловік були призвані в ряди Збройних сил, поповнення як такого молодих людей бояться йти, і не знаю, другі причини. Було моє звернення до депутатів, а там є депутати, які могли б виконувати завдання територіальної оборони, тобто допомагати обороноздатності нашої громади. Але з 14 ніхто, прийшли два депутати, які у нас працюють. Да, одному кажуть, що йому 60, там, за 65, що він там робить, але людина патріотична. Людина зможе, навіть обороняючись, поражати ворога. Знаю, що не втече, бо здоров'я вже не те, тому буде виконувати свої обов'язки. Але маємо те, що маємо. Хто визначає кількість та місця розташування добровольчих формувань? Відповідно до закону про національний спротив, кількість та місця розташування добровольчих формувань определяється виключно командувачем сил територіальної оборони за погодженням з органами місцевого самоврядування та затверджується головнокомандувачем Збройних сил України. Що стосується вашої матеріальної бази? Місцеве самоврядування допомагає? Можливо, ви подаєте списки, я так розумію, необхідного майна. Чи можуть вони його побачити, на я, і як, в якому вона стані? Я зрозумів. Значить, по-перше, у нас затверджений штат командиром військової частини територіальної оборони. Той штат як військової структури. І, звісно, для виконання бойових завдань цим підрозділом є номенклатура сил та засобів, матеріальних средств, які повинні бути для виконання бойових завдань. Тому процедура такова. Ми складаємо перелік тих необхідних матеріально-технічних засобів, які необхідні для виконання бойових завдань, тих матеріальних технічних засобів, які необхідні для виконання заходів життєзабезпечення, і подаємо заявку на міську раду. Міська рада обробляє даний матеріал. Якщо це вже кошти, які заложені бюджетом і прийняті депутатами, закупівля проводиться бухгалтерії, нам видається по акту передачі, і дане майно знаходиться, використовується в ДФТ. Якщо якась виникла проблема в чомусь, то пишеться заявка, питання виноситься на сесію, депутатами приймаються рішення і потім виділяються або перерозподіляються кошти на даний захід. Ну, от, в принципі, є приклад останньої сесії, коли є, була необхідність отримання, навіть не отримання, а зберігання зброї, определено було місто, порядок зберігання. Де воно зберігається? Определяється наказом міністра оборони, де там є вимоги до цієї кімнати, як вона повинна бути обладнана, якої сигналізації, і порядок обліку зброї, яка знаходиться в цій кімнаті. На даній сесії, яка пройшла, депутати 514 задали питання, а хто у нас питав, що їй треба поставити там грати, сигналізацію і тому подібне. Тому мною була дана відповідь, що є у кого питати, а питати є наказ, який определяє, де повинна зброя зберігатися і як вона зберігатися. Тому всі питання, які поточні виникають, пишеться заявка, питання виноситься на сесію, голосують, після цього, опять же, так сама процедура, міська рада робить закупівлі. Щодо контроля зберігання, використання даних засобів. Ми, постійно знаючи, що це гроші наших людей, податків наших людей, фізичних, юридичних, тому ми відкриті до цього питання,
Поэтому приглашаємо всіх, і я казав, і голові міської ради, і всім депутатам, пожалуйста, приходьте, подивитесь, як ми тут працюємо, де зберігається майно, яке надано нам в користування. Проїдемо на ті міста, де несуть службу наші хлопці, в яких умовах, що там зроблено, опять же, благодаря вашими допомогами, які ви виділяєте. Часто у групах, де згадується ваше добровольче формування, згадується партійна приналежність. Про те, що люди із різних партій. Ваше бачення, чи відображається це на ваших завданнях, які ви виконуєте? Ну, давайте я відповім так на по своєму жизненому досвіду, чи навіть не досвіду, а життєвий, як кажуть, шлях свій. Деякі депутати, не буду фамілію називати, на сесії, коли я приводив приклад по депутатам «Сила і честь», де обласний керівник знаходиться зараз в зоні проведення бойових дій і командує підрозділом, де керівник на всеукраїнському рівні з генерал з великими погонами займається обороною безпеки. І тут внизу я бачу великий супротив по поводу питань оборони. «Слуга народу», де президент наш, як би люди до нього не відносились на даному етапі до війни, але він займається обороною, а тут «Слуги народу» на містах не голосують. І один з депутатів крикнув, що я регіонал. Хотів би сказати всім і остальним, я ще був і комуністом в свій час. І коли деякі депутати ще були тільки в проєкті, а деякі ходили ще під стіл, ходили, училися. Я, будучи офіцером на Далекому Сході, в укріплених районах, захищав нашу батьківщину. Те, що в мене було два етапи служби в Збройних силах, після цих, де вже, будучи першим заступником голови районної державної адміністрації, ну, тоді була приналежність до партії регіону, тому всі, хто займав які посади, заставляли, не заставляли, але повинні були бути депутатами. Після цього я був призваний в Збройні сили, служив ще два роки, навіть будучи колись регіоналом, комуністом і так далі. Тому партійна приналежність, вона не є показником патріотичності. Багато в нас у вишиванках і прикриваючись партіями, які у нас мають якийсь успіх політичний, прикриваються, але в душі вони не являються патріотами. Тому партійна, на мій погляд, вона являється етапом розвитку людини. Що за окопи? З якою метою їх риють, як то кажуть, і чи є потреба в цьому взагалі? Є план оборонної операції, де є все те, що необхідно для ведення цієї оборонної операції, включаючи інженерні споруди і так далі. Я не можу розкривати вам повністю цей план оборонної операції, оскільки і я... У мене інформація та, що необхідна для моєї роботи. Але те, що робиться, виривається, це робиться не шияном, не комісаром, це згідно плану оборонної операції. Я би ще додав для тих, хто вважає, що ті заходи, які проводяться, вони марні. Я б сказав би наоборот, це не все ще зроблено. Маємо приклад. Коли ворог, захопивши нашу територію на Донецькому, Запорозькому, Херсонському напрямку, за півроку зробили таку оборону, залили все бетоном на нашій землі, яку вони захватили, що ми не можемо зараз вигризти цю оборону.
теряючи багато наших героїв. Зато ми на нашій території все робимо для того, щоб її віддати, не роблячи цих інженерних споруд, даже ті, які входять в план оборонної операції. Все те, що робиться, воно є теж військовою таємницею, тому не треба розказувати, бо ми завчасно вже видаємо бойовий порядок нашого угрупування, яке знаходиться в обороні. Дякую. Дякую вам за змістовні відповіді. Надіюся, запитань у глядачів більше не залишилось. Якщо вони залишились, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Ми обов'язково зв'яжемося з Миколою Олексійовичем. І наступні питання будуть саме від вас.